вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Здрасте. Добрий день. Добрий день. Ну що, я розумію, тут зі всієї України. Так. Хто звідки приїхав? Вінниця. Харків. Опять пригласили, да. Показати вам нову техніку заодно і все одно. Ну, це дуже добре, що Зеленбуд ініціював цю зустріч. Декілька складових. Місто Київ – найзеленіше місто Європи. Але, на жаль, наші парки за велику кількість років перетворились в смітники, занедбані території, де люди бояться піти туди і відпочити. Наше завдання зараз, короткі сроки, повернути цю перлину, яка є в нашому місті. І тому ми, розуміючи, що це велике вкладення і більш утримання цього, але це візитівка нашого міста. Київ – зелене місто. В цьому році понад 200 мільйонів гривень було виділено з бюджету нашого міста на рекреацію всіх парків. Можу сказати, 200 мільйонів – це велика кількість, але цього дійсно недостатньо. Ми робимо все для того, щоб збільшувати надходження в бюджет і для того, щоб інвестувати. І бруківка, і дорожки, і полів, ландскейпінг, відеоспостереження. Кожна людина, яка приходить в парк, вона повинна отримувати задоволення, відпочивати, відчувати себе захищеною і отримувати задоволення. Я переконаний, що кожна людина, яка приходить в парк Наталка, вона отримує задоволення. Наше завдання – зробити такий парк в кожному районі нашого міста. Тобто 10 парків в місті Києві виділено, вони повинні вже йдуть роботи. Вже і закінчення цих робот, вже наступної весні ми будемо запрошувати всіх і презентувати найсучасніші умови відпочинку. Не потрібно виїжджати за місто, можна прийти з дітьми, відпочити, поіграти. Зараз нами запрацьовано. В кожному парку повинна бути парковка, в кожному парку повинна бути для заняття спортом, в кожному парку повинні бути гральні площадки для дітей. Тобто весь спектр відпочинку повинен бути в кожному парку. Багато ще що потрібно зробити, але тим не менш і дороги, і школи, дитячі садки, і парки. Київ змінюється не словами, а реальними справами.